Лудоманія. Термін, який останнім часом захопив медіа. Історії про військових, мобілізованих, які з початком повномасштабного вторгнення отримували підвищене грошове забезпечення та витрачали його в онлайн-казино, слоти, а хтось у звичайних іграх в карти. Історії про військових, які продавали майно, закріплене за підрозділом, аби зробити пару десятків круток або поставити все на зеро. Страшно, гидко, викликає гнів. Але чи така ця проблема глобальна, чи в нас знову роблять із мухи слона? Давайте поговоримо. Моральна сторона питання. Спочатку хочу сказати одну не дуже приємну річ для деяких блогерів, медійників, лідерів суспільної думки тощо. Якщо ви колись рекламували букмекерські контори, онлайн-казино, слоти тощо, ви не маєте морального права щось казати на цю тему. Винятки, звісно, завжди бувають. Наприклад, людині реально не було чого їсти, або терміново треба була дорога операція, щось на кшталт такого, форс-мажор. Але це випадок 1 на 10 тисяч у кращому разі. Часто справа просто в жадобі та бажанні грошей. Якщо ви подивитеся всі мої відео, то не знайдете й натяку на рекламу чогось подібного. Натомість можете знайти купу скріншотів, які виставляв про те, скільки разів мені пропонували зробити таку рекламу на каналі. На це відповідав ні. Не кажу, що безгрішний, але подібна реклама не для мене. До чого це? Уже бачив людей, які активно обговорюють цю тему, будучи прямими бенефіціарами, тобто вигодонабувачами від тих же онлайн-казино. Пряме порушення принципу власної зацікавленості. Це перша велика проблема цієї теми, яка мало кому цікава. Бо дуже багато в цьому лайні вже замазалися і продовжують мазатись. Ті самі великі блогери українського ютубу, інстаграму, тіктоку тощо. І до того, як взагалі говорити на цю тему, треба визначити, хто взагалі може більш-менш об'єктивно про це говорити. Бо якщо спікер вставляє у свій контент продукт десятки чи навіть сотні інтеграцій з онлайн-казино, а потім обговорює цю тему, чим це відрізняється від корупціонера, який крав гуманітарку, а пізніше поцікавився: у нас все нормально, усі забезпечені. Навпаки, такі люди у цій дискусії мають ставати об'єктами, а не суб'єктами розмови, бо саме їхні дії можна розглядати як такі, які могли призвести до збільшення проблеми, зниження доходів і середнього рівня життя громадян. Те саме і з владою, яка і є регулятором онлайн-казино, але про це далі, бо це вже не моральна, а законодавча проблема. Плутанина термінів. Лудоманія – це не ігроманія. А тут багато людей губляться, і в цьому немає нічого незвичайного. Сьогодні є два нетотожні, але схожі поняття. Лудоманія, вона ж ігроманія, тобто залежність від азартних ігор, та відеоігрова залежність, залежність від відеоігор без азартного компонента. Інколи, а насправді часто, ігроманією називають саме відеоігрову залежність, а дехто взагалі не розуміє різницю між усіма цими термінами, що збиває з пантелику. І так, Рептилоїд робив про це вже відео крізь призму психології і психіатрії. Тому, щоб дуже сильно не повторюватися, поговоримо про основне, не заглиблюючись у деталі. Відеоігрова залежність або Gaming Disorder 6C51 – це новинка діагностичної думки міжнародного класифікатора хвороб 11-ї редакції, на яку якраз переходить українська медицина. У міжнародній спільноті психіатрів було багато суперечок щодо внесення цього діагнозу до нової редакції МКХ-11. Бо прояв відеоігрової залежності доволі суб'єктивна штука. Компромісом стали дуже широкі межі діагностичних критеріїв. Довга інтенсивна гра великими сесіями, пріоритизація гри над іншими важливими діями, харчуванням, роботою, навчанням, сном, соціалізацією тощо. Ігнорування негативних наслідків проведення часу за грою, наприклад, погіршення зору, екстремальна втрата або набір ваги, деградація інших навичок, необхідних для життєдіяльності.
відповідальності. Діагноз може бути поставлений тільки якщо більшість критеріїв проявляються протягом 6 місяців і більше. Лудоманія, навпаки, давня історія, яка почалася, коли людина розумна вперше вигадала гру. Інтернет каже, що це було десь 6000 років до нашої ери, і це була гра в камінці. Потім люди почали грати на цінності, грошей як таких тоді ще не існувало. Це спричинило появу такого поняття, як азарт від виграшу, тобто в лудоманії завжди, акцентую завжди, є два компоненти: грошова або еквівалентна ціннісна ставка та азарт, тобто передчуття бажаного результату виграшу, програшу чи самого процесу гри. Так, не дивуйтеся, декому подобається саме відчуття можливості ризикнути, такий собі гормональний вибух. Лудоманія або gambling disorder належить до психіатричних діагнозів МКХ-10 F63.0 Pathological Gambling та розділу розлади зрілої особистості та поведінкові розлади, що дещо архаїчно, бо зараз точно відомо, що подібне може бути і в підлітків, і дітей. У новій редакції МКХ-11 6C50 Gambling Disorder знов таки розділ психіатрії, підрозділ розлади, викликані вживанням психоактивних речовин або адиктивної поведінки. Лікується переважно комбінуванням психотерапії та фармакотерапії для полегшення симптомів. Також виокремлюють пристрасть до азартних ігор або ставок з ризиком негативних наслідків. Це більше як фактор, що впливає на здоров'я людини. Використовують тоді, коли потяг до азартних ігор людини не відповідає діагностичним умовам лудоманії. Азарт зумовлює прояви деяких психологічних паттернів у свідомості людини, які у комплексі характерні саме для цього розладу: імпульсивність, прорахування ризику, ілюзія контролю. Окремо вони не так сильно впливають на свідомість, але разом, підсилені азартом, створюють унікальне відчуття гормонального підйому. А реклама гемблінгу тільки нормалізує сприйняття азартних ігор як таких і намагання повторити це відчуття якомога частіше. Це можна порівняти з бажанням отримати оргазм і порнозалежністю, про яку колись зроблю окреме відео. На відміну від фізіологічного задоволення через інтимні стосунки, тут у лудоманії можна отримати ще більшу гормональну хвилю, коли інші альтернативи відсутні, на думку того, хто грає, бо альтернативи завжди є. А втім, ігроманію можна порівнювати з будь-якою залежністю. Слід зазначити, що жінки і чоловіки з лудоманією суттєво відрізняються. На це вказує статистика і наукові дослідження. Так, жінок-лудоманів значно менше, у кілька разів менше, ніж чоловіків. Але точний відсоток відрізняється залежно від країни, бо на це впливають культурні і соціальні чинники. Так само причини лудоманії у жінок часто також інші: ескапізм, наприклад, чи соціалізація. Якщо говорити про нормалізацію, на казино та індустрію гемблінгу працює багато розумних спеціалістів, зокрема психологів. Тому вони мають стратегії створення, просування та нормалізації азартно-ігрової культури. Візьмемо одну із складових гормональної хвилі задоволення – прорахування зваженого ризику. Поставлю соточку, виграю, буде 500, а якщо не виграю, це невелика втрата. Як же донести до потенційного клієнта слотів, що його виграш можливий, і заперечити істину? Казино завжди виграє. Заполонити увесь інтернет стрімерами, блогерами, які постійно виграють в казино великі суми. Звісно, ніякого справжнього виграшу там немає, але пересічний глядач не бачить, що там за кулісами алгоритмів онлайн-казино. Він же просто бачить, що люди виграють, значить і йому може пощастити. Спойлер, не може. У своєму житті не зустрічав жодного, підкреслюю, жодного лудомана, який був би в плюсі від ставок. Завжди мінус. Питання лише, наскільки великий цей мінус. Якщо у вас є сумніви, можу підтвердити свою думку аж декількома дослідженнями у сфері нейробіології людини, наприклад, оце. Воно також пояснює, чому деякі люди народжуються або набувають протягом життя більшої схильності до залежностей, від алкогольної до гемблінгу. Можна допустити, що співвідношення між геймерами в звичайні відеоігри і лудоманами, особливо в азартні онлайн-ігри, має бути високим, бо ті онлайн, і там ігри, але насправді кореляція навіть між тими, хто не просто грає у відеоігри, а все-таки має відеоігрову залежність чи схожий стан, і лудоманами невелика.
Це можна пояснити тим, що звичайні геймери набувають більшого спротиву гемблінгу, бо в них вже є відома альтернатива отриманню гормональних хвиль. Загалом дослідження доводять, що не кожен, хто спробує алкоголь, марихуану чи пару круток в слоти, одразу стане залежним, підсяде на таке, як то кажуть. Саме тому бізнес типу онлайн-казино здебільшого орієнтується саме на людей із високим ризиком виникнення залежності. Це їх цільова аудиторія. А тепер для тих, хто думає, але якщо я просто дивлюся, як хтось грає на гроші, у мене все буде норм, це просто розвага і ніяк на мене не вплине. Це помилка. Більшість психологів і психіатрів, які працюють з лудоманією як діагнозом, погоджуються з тим, що перегляд азартних ігор значно підвищує ризик отримати цей розлад. Тому, до речі, в армії відсоткове відношення лудоманів більше, ніж у цивільному житті. Закритий колектив, де грають, сприяє спостереженню, як грають інші, і думкам. А спробую, нічого поганого не буде. Бо інколи лудомани щось то виграють, і ти можеш побачити ці гормональні хвилі радості, які в них відбуваються. Хочеться і собі спробувати таке відчути. А от коли лудомани програють, а це переважно так, це ніхто не показує. Бо скажуть «лох». Невдаха. Тому з'являється хибна думка того ж контрольованого виваженого ризику. Хтось перемагає, і я можу. Мозок отримує ілюзорну думку, що переважна кількість ставок виграє, бо бачить здебільшого емоції виграшу. Конкретно я вперше зіткнувся з лудоманією в кінці 90-х, на початку нульових років. Поки ваша дуже юна ящерка грала в такі давні релікти, як Fallout 1 і Age of Mythology на дисках по 10 гривень, десятками та сотнями годин отримуючи гори дофаміну, деякі мої однокласники витрачали сотні гривень біля одноруких бандитів під пивко. Якщо десь, як тоді казали, фортанула й на мотив бабла. Це були перші самопальні слот-машини типу Combo 3. Ніяких жетонів не було, просто вставляй 50 коп, які віджав у однолітків чи тих, хто молодше, та смикає речах. Зрозуміло, що ці місця не були легальні, кришувалися бандитами чи братками, і на ресепшені там продавали бухло різного ступеня паленості за потрійну ціну. Але деякі школярі там були постійними клієнтами, виносили все з хати та гопстопили всіх, кого могли, в надії отримати гроші на наступну серію круток. Комусь щастило, і вони могли виграти аж 100-200 гривень з автомата, що вже наївся. Так, не дивуйтеся, у людей, які цим активно займаються, є свій лор про казино, слот-машини, загалом гемблінг. Так, накормлений про однорукого бандита означав, що вже багато людей за ним сиділо, кидали гроші, а він не давав виграшів. І тому з нього має от-от щось вилетіти. Тому школярі часто сиділи біля інших і слідкували, в який автомат більше вкинуть грошей, щоб потім сісти і виграти в накормленому джекпот. Я одного разу туди потрапив, і я всрав аж 2,5 гривні. Ніякого задоволення, нічого не зрозумів і досі вважаю це найгіршою інвестицією у своєму житті. Коротше, у мене був сильний фінансовий удар по мені. Пізніше, вже в більш зрілому віці, зустрів одну з жертв подібного способу життя. Сказати, що не впізнав його, буде применшенням мого ахую. Загалом здавалося, що з людини витягнули всі життєві сили. І перше, що він запитав після привітання – 10 гривень на похмелитися. Бо і про це треба згадати, часто лудоманію супроводжують інші психічні чи неврологічні розлади, такі як алкоголізм, наркоманія, розлади особистості, тривожно-депресивний розлад тощо. Чому, до речі, згадую відеоігрову залежність разом із лудоманією і дуже прошу це все розділяти. Ганебно, що сьогодні багато різних людей намагаються об'єднати відеоігри та азартні ігри, розмиваючи межі між ними та підвищуючи прибутки. Наприклад, в Японії є автомати патінко. Це форма азартної гри, де монітор використовують, показуючи героїв з класичних відеоігр типу Metal Gear Solid. Або згадаємо відносно
нещодавні так звані лутбоксові війни, коли великі видавці відеоігор типу Electronic Arts намагалися вбудувати в структуру змагальних платних онлайн-ігор на кшталт Star Wars Battlefront 2 азартні механіки. Лутбокси – це такі збірки завчасно невідомих гравцеві преміумних бонусів за реальні кошти. Витрачаєш кілька баксів і тобі відкривається умовна скриня, дає шанс випадання зброї, косметичних штук, техніки, покращень, бустерів досвіду для персонажа тощо. Саме те, що гравець не знає завчасно, що конкретно випаде, і є елементом азарту, невідомість нагороди. І це була сіра зона законодавства, бо віртуальні предмети раптово стали мати реальну еквівалентну ціну реальних грошей, тобто була створена можливість відчути азарт, і з'явилася ставка, яка має грошову цінність у реальному світі. Від рідкості предмета, який випадав, залежала його ціна, яка могла коливатися від кількох центів до сотень доларів. Однак гравці вчасно зреагували і змішали з лайном усіх, хто використовував таку схему. Пізніше в декількох країнах і ЄС загалом було запроваджено ряд заборон на таку монетизацію відеоігр. Лутбокси тепер замінили так звані батлпаси, які обходять регуляцію, але то вже інша історія. Треба також згадати любителів гейшиного ішака, бо гача, на якій базується система монетизації цього китайського клону Зельди, азартна гра, так що формально, якщо гравець витрачав там кошти, це підпадає під поняття лудоманії. Живіть тепер з цим. А ще є інший представник цього гібридного жаху, який об'єднує лудоманію та відеоігрову залежність – спортивні симулятори футболу, баскетболу, хокею тощо. Гравці саме цих тайтлів можуть стати жертвами цієї системи. Історії про те, як гравець у фіфу умовного 2021 року вкладає в гру десятки тисяч доларів для збору ідеальної спортивної команди, не такі вже поодинокі, як може здаватися. А більшість із них взагалі приховані, не у публічній статистиці. Загалом, що необхідно зазначити? По-перше, намагайтеся не плутати ці поняття – лудоманія або ігроманія та відеоігрова залежність, бо це різні психологічні стани. А по-друге, пам'ятайте про різницю. Азартні ігри завжди негативна тенденція, яка викачує гроші із залежних. Тоді як чисті, без додаткової монетизації відеоігри за стабільну одноразову ціну приносять гравцю втіху, але приблизно 3-4% гравців у відеоігри у всьому світі мають симптоми відеоігрової залежності. Загалом же у світі у відеоігри грають більше 2,5 мільярдів людей. Ну і ця проблема більше відповідно у більш розвинених країнах і тільки збільшилася через ковід. Часто будь-яку залежність і відеоігрову, і лудоманію саме як діагноз супроводжують інші психологічні чи психіатричні стани, які можуть сприяти утворенню залежності. Щодо відеоігрової залежності, дискусії про те, що можна вважати патологією, а що просто дуже активним геймінгом, ще не завершилися. Лудоманія в армії. Минуле та сьогодення. Як і у випадку користування послугами марки Танток, по-простому повій і вживанням алкоголю в азартні ігри в армії грали завжди. Певно, ще коли такі явища, як війна та армія, тільки з'явилися у людській історії. І, хочете ви цього чи ні, будуть продовжувати грати. Звісно, не всі, але якийсь відсоток достатній, аби гральний бізнес отримував значний прибуток. На жаль. Ще один важливий момент – те, що згадував раніше. Гемблінг в Україні зростав наче в дикому полі. Ні вікових обмежень, часто грали школярі, неповнолітні студенти, ні заборони на поєднання в одному приміщенні, продажу алкоголю і наявності автоматів, ні адекватних великих податків, ні суворого моніторингу діяльності тощо. Моє, а також трохи молодше та старше покоління були беззахисні перед можливістю отримати залежність буквально на пустому місці. Бо юридично часто гемблінг-заклади на папері були нежитловими приміщеннями, які типу не використовувалися, просто були на балансі однієї з багатьох фірм-одноденок. Не дивно, що в середньому в нас, якщо провести адекватні статистичні заміри, у відсотках буде більше людей з лудоманією, аніж в якійсь умовно європейській
європейській країні, де цьому бізнесу вчасно закрутили гайки. До цього додайте діджиталізацію, бо багато хто акцентує саме на користі швидкого зростання електронного документообігу, пришвидшення бюрократії тощо. Однак там, де немає практики впровадження якихось реформ, немає поступовості і системного підходу, завжди буде багато помилок і недоопрацювань, якими можуть скористатися всі, хто хоче, від умовного державного клерка Валери до великих букмекерських контор. Моє особисте спостереження, яке неодноразово підтверджувалося: грати в азартні ігри в армії небезпечно для вашого здоров'я. Буквально. У часи АТО я зіткнувся з декількома подіями, які буквально додали мені сивини у волосся. Тоді ще не були так розповсюджені саме онлайн-казино, вони ж казіки. Грали по-старому, в карти між собою. Чи в слот-машини в якомусь підвалі населеного пункту, де було ППД, або поруч із бойовими позиціями. Так, хитрі бізнесмени створювали такі собі підпільні казино в прифронтових містах, розраховуючи виключно на аудиторію солдатів, сержантів і офіцерів. Тому конфронтації між граючими щодо шулерства чи несплачених боргів ставали драмами, інколи кримінальними. Так, в одному з підрозділів знайомого мені офіцера один солдат зарізав іншого, буквально вибиваючи свій борг, за що, звісно, поїхав на зону. З офіцера цього підрозділу ледь не зняли погони, що довго затримували підвищення як у званні, так і в посаді. Іншого разу мені довелося зупиняти різанину, коли солдат із ножем звинуватив іншого в шулерстві і вже намагався атакувати, як у тих фільмах, де в тюрмі за точкою б'ють непомітно в печінку. Бачити таке в реальності, а не на екрані, те ще задоволення. 0 із 10, нікому не рекомендую. Ще й потім довелося ховати бідосю шулера по нарядам, а пізніше взагалі швидко переводити в інший підрозділ, бо життя йому б не дали. Нагадую, заборона азартних ігор в армії важлива. Якщо ви офіцер молодшої ланки, ви обов'язково зіткнетеся з проблемами, пов'язаними зі сварками через гру в карти. Не допускайте нормалізацію чи порушення норми заборони на азартні ігри. Принаймні фізичних карткових ігор на гроші, бартер у підрозділі, бо відгукнеться. У кращому разі доганою в особовій справі, у гіршому залучать до кримінальної справи, якщо будуть середні тяжкі тілесні ушкодження чи труп. Ви будете винним, майже гарантую. У наш же час заборону на азартні ігри обходять якраз таки за допомогою онлайн-казино. Бо якщо ти граєш в телефоні і ніхто з вищестоящих це особливо не бачить, немає конфліктів на цьому ґрунті, то не рахується. Телефони перевіряти масово ніхто не буде. Та і підстав немає, поки скидаєшся в загальну касу підрозділу на пальне, корчі, дрони тощо. Отримав зарплату, закинув у касу, виділив собі на сигарети, харчі, снарягу. А що ти робиш із залишком, мало кого хвилює. Навіть твоїх найближчих побратимів. Бо лізти в душу – справа замполіта чи офіцера-психолога, та й той ходить за чимось іншим. Йому не до того. От і розквітла культура онлайн-гемблінгу в армії, особливо якщо врахувати те, що вже казав саме про психіатричну і психологічну основу цього розладу, і те, як він проявляється у людей. Немає запобіжників, протидії цьому всередині консервативної армії. А звідки їм взятись, коли всі ресурси йдуть на видимі і більш важливі проблеми? Війну, виживання, навчання військовим спеціалізаціям тощо. А ще не забувайте, що над військовими дамоклевим мечем висить можливість померти, ймовірно, значно вища, ніж у цивільних. Професійний ризик. І він ще більше резонує з думками. Якщо завтра помру, то який сенс у грошах на карті? А якщо виграю, куплю підрозділу дрона чи корча, або сім'ї щось. Про це не кажуть вголос, але такі думки бувають у багатьох гравців в армії. Один з нещодавніх прикладів лудоманії у війську став відомим завдяки треду однієї пані в Твіттері. За її словами і численними доказами, які вона надала, медик 47-ї бригади в'їб $50 тисяч, які скидали як донати на підрозділ, на ставки в одній дуже відомій в Україні букмекерській конторі, яка закидає суспільству рекламою через блогерів. Переказувати все не буду, от скріни, можете ставити на паузу і дивитися. Звісно, треба розуміти, лудоманія не така всеосяжна проблема, як багато хто говорить. Так, вона суттєва.
Але чому, наприклад, це відео виходить зараз, а про алкоголізм відео вийшло майже півроку тому? Тому що проблема з алкоголізмом, так званими аватарами, на мою думку, та багатьох, хто шарить за армію, значно більша. Лудоманів не так багато, у гіршому разі кілька відсотків особового складу, і більшість із них витрачає саме своє грошове забезпечення, не намагаючись позичати, красти чи продавати військове майно. Але є кричущі поодинокі випадки, які стають системою, бо банально в армії відносно багато людей. І тому створюється враження, що проблема гігантська. Але все-таки проблема є. І тут ми переходимо до важливого. Як її подолати? Влада та лудоманія. Союзники чи вороги? Якщо дуже коротко, історична довідка. У СРСР гемблінг був заборонений, окрім як для іноземців. І з проголошенням незалежності до 2009 року азартні ігри існували майже без будь-якого законодавчого контролю. Якраз розповідав, як сам з ними в той час познайомився. І з 2009-го була запроваджена заборона на азартні ігри та цей бізнес, що сприяло створенню величезного тіньового ринку, який не сплачував податки і сприяв криміналізації держави. І з 2020 року гральний бізнес офіційно дозволили з державним контролем, ліцензуванням і навіть створили окремий орган контролю – Комісія за регулювання азартних ігор і лотерей – КРАІЛ. Ідея легалізації грального бізнесу дуже прибуткова і гарна практика країн ЄС і США. Наприклад, дохід від гемблінгу у США за 2023 рік 14,4 мільярди доларів, а у Великій Британії більше 3 мільярдів британських фунтів. Але США та ЄС прийшли до такого не одразу. У них був довгий шлях спроб і помилок, заборони легалізації. Юридична практика, пов'язана з гемблінговою сферою, тільки в США охоплює десятки років. Там подбали майже про все, як і де можна і не можна будувати казино, як ліцензувати таку діяльність, як це все правильно оподатковувати, які відсотки виграшу і програшу таким організаціям можна впроваджувати. Створили певні обмеження для осіб, у яких уже є проблеми з азартними іграми. Тощо. У Верховній Раді України говорили правильні слова про те, що ми можемо прийняти це все і навіть особливо не заморочуватися, взяти і адаптувати чужу успішну практику, а не створювати свою з нуля. Міністерство фінансів рапортувало про очікувану хвилю наповнення бюджету лише за перший рік легалізації аж на 7,5 мільярдів гривень. Був розроблений та прийнятий закон України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. Проблема лише в одному. У нас це фактично майже не працює. Чому? Бо, як завжди, наші можновладці поспішають запровадити реформи, не підготувавши для них нічого, окрім папірців. Ні матеріально-технічної бази, серверів онлайн-перевірки транзакцій, ні підзаконних актів, ні адекватного органа контролю. Той, що є, КРАІЛ, практично не справляється і немає інструментів, які йому потрібні для контролю гемблінгу. Не вірите? Вони самі про це кажуть. На прикладі неможливості оперативно реагувати на незаконну рекламу азартних ігор під виглядом спонсорства. А замість того, щоб посилити цей орган контролю, міністр цифрової трансформації Федоров просто хоче його знищити. Браво! Геніально! Ще й лазівки для грального бізнесу дали змогу казино проводити платежі від гравців через банки не як ставку, а як інші послуги, що оподатковуються значно нижче, ніж відсоток, визначений законом. Очевидно, що прибуток від гемблінгу і такого контролю вилився у недоотримані бюджетом від цієї сфери 6 мільярдів гривень тільки в 2021 році. Але в наступні роки цей показник виріс до 2 з чимось мільярдів у 2022 році та аж 10 мільярдів у 2023 році. Тут би радіти, так? Ні. За дуже приблизними оцінками економістів, це менше, ніж має бути в 3, а то й в 4 рази, якщо брати мінімум 18% оподаткування. Ринок гемблінгу розширяється в Україні експансивно і має загальний прибуток приблизно 150 мільярдів гривень на рік. Це мінімум 27 мільярдів державі. Подумайте, скільки за ці гроші можна було б купити дронів чи іншої техніки для війська. Повторюю, законів
шалені гроші, дуже низького відсотка оподаткування, який казино все одно обходять і повністю не платять. Зате в них є гроші, щоб платити блогерам за рекламу. Майже всі блогери, які відмовляються від такої реклами на своїх ресурсах, кажуть, що за неї пропонують в 2-3 рази більше, ніж за будь-яку іншу рекламу. До того ж, казино, букмекерські контори погоджуються платити наперед за 10, а то й 20 інтеграцій у відео. Для каналу на 50-100 тисяч підписників це тисячі, навіть десятки тисяч доларів. Тому я дуже вас прошу, підтримуйте канали, які відмовляються від цього на користь глядачів. Ну а щодо тих, хто погоджується на договір з дияволом, від таких треба відписуватися, ігнорувати, який би гарний, на вашу думку, контент в них не був. До речі, чув про те, що от у нас немає реєстру лудоманів. Людей, яким добровільно чи за рішенням суду забороняється грати в азартні ігри через їхні проблеми з гемблінгом. І, мовляв, саме через його відсутність усі проблеми з ігровою залежністю. Здивую вас, у нас є цей реєстр уже 3 роки. На цей час у ньому майже 4 тисячі людей. Що смішно, бо реальна кількість людей, які мають лудоманію чи просто проблеми з азартними іграми, значно більша. Цей реєстр – приклад створення чогось, як на Заході, аби було. Приклад, чому, незважаючи на легалізацію гемблінгу, не стало краще, як в інших цивілізованих країнах, які зробили це раніше. Бо коли ти дозволяєш щось потенційно небезпечне, а гемблінг – це demerit good, тобто негативна послуга, і не створюєш для цього адекватну систему контролю, наслідки не забаряться. Щодо криків про негайну заборону всього гемблінгу, це дурня. Історія у різних культурах і країнах тільки за минуле століття не раз доводила, що повна заборона алкоголю, марихуани, гемблінгу неефективна взагалі. До того ж, у такому разі держава завжди програє, бо формується тіньовий ринок, який як гідра. Відрубаєш одну голову, на її місці ростуть 2. Ну і організована злочинність теж виростає. Мафія Аль Капоне виросла на бутлегерстві, яке з'явилось після введення сухого закону в США. Заборона марихуани сприяла утворенню безлічі наркокартелів Південної Америки. Заборона гемблінгу в нас створила тіньовий ринок, який десятиліттями годував криміналітет. Єдиний шлях – це нарешті розширити штат контролюючих органів, набрати туди спеціалістів прозоро, а не як раніше, збільшити відсоток оподаткування, доопрацювати законодавство і головне – створити онлайн-контроль за всіма транзакціями в азартних іграх і кримінально карати за неоподаткування. Тоді держава буде отримувати адекватні гроші, а не малу частину від запланованих. І реєстр лудоманів запрацює, і соціальна реклама з'явиться про те, що не варто грати в азартні ігри, спонсорована, наприклад, тією ж державою. Але для цього державним чиновникам і менеджерам від президента до звичайного клерка треба працювати день і ніч, проводити консультації, розробляти нормативні акти, детально аналізувати законодавство тих країн, де вже це є і працює тощо. Але ні, ми будемо сидіти і чекати, поки все саме якось налагодиться. Дуже надійна державна стратегія. Що може піти не так? Висновки. Знаєте, що найбільш сумне у всій цій історії? Про алкоголізм, лудоманію, інші проблеми армії я та багато моїх побратимів говорили ще до повномасштабного вторгнення. Чи хтось нас чув? Майже ніхто, тому що військовий медійник тоді був оксюморон. Та й зараз, незважаючи на те, що розповідаю тут про частину свого досвіду і відносно унікальний погляд на ситуацію, це відео мало хто подивиться чи послухає. А от тих, хто рекламує слоти і має 100 чи 200 тисячі підписників, такого будуть слухати. Дії та реальний досвід не такі важливі, як слова та популярність. Зараз цю тему про лудоманію, ігроманію трохи обговорять, а потім перейдуть до інших нових, більш популярних хайпових тем. Люди 1001 експертної думки, спеціалісти з усього. А армія так і залишиться зі своїми проблемами. Вона з ними впорається, тут можете навіть не сумніватися. Але це все сумно.
Якщо вам з якоїсь причини не вистачило контенту, у мене є подкасти, у декількох, наприклад, розповідав детальніше про лудоманів, яких зустрічав в армії. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.